величною подією, цим величним святом Христового Воскресіння. Кажемо, що Христос воскрес, і відповідаємо, бо Він привітання віри, привітання надії. Бо що то є людське життя? Що то є життя людини на землі? То є один миг, одна хвилька, один якийсь період невеличний в порівнянні із вічністю. Правильно зорудувати для того, щоб цим заслужити собі місце у вічності. Христос восстав із гробу. Восстав для того, щоб дати нам і надію, і впевненість в перемозі зла, явившись воскресшим їм. Мир вам! І цим звістив, що Він своїм преславним воскресінням приніс роду людському мир. Мир в розумінні заспокоєння. Заспокоєння душі. Але за те інше і краще життя людині треба боротися. І першим етапом тієї боротьби має бути віра, надія і любов. Подивимося на торжество і понад усіма чеснотами. Якщо в людини є любов, то до неї обов'язково прийде і віра, і надія. Саме із-за любові до людини Бог дарує їй життя, дарує їй пройти цей земний шлях. Із-за любові до людини Господь підтримує її в нелегких хвилинах і періодах її земного життя, всіх етапах її земної дороги. Саме із-за любові Господь допускає, щоб людина, як те зернятко, пшений час, воно знову піднялося, проросло, як той зародок пшениці, і вродило багато-багато раз. Ось якраз... Ну, а ми слухай, а мама не голою цього життя. Зараз танць. Все, поклали, так має бути. Я думаю, вона забуде, або що? З цими величною подією, цим величним святом Христового Воскресіння. Кажемо, що Христос воскрес, і відповідаємо, бо Він привітання віри, привітання надії. Бо що то є людське життя? Що то є життя людини на землі? То є один миг, одна хвилька. Один якийсь період невеличний в порівнянні із вічністю. Правильно зорудувати для того, щоб цим заслужити собі місце у вічності. Христос восстав із гробу. Восстав для того, щоб дати нам і надію, і впевненість в перемозі зла, явившись воскресшим їм. Мир вам! І цим звістив, що Він своїм преславним воскресінням приніс роду людському мир. Мир в розумінні заспокоєння. Заспокоєння душі. Але за те інше і краще життя людині треба боротися. І першим етапом тієї боротьби має бути віра, надія і любов. Подивимося на торжество і понад усіма чеснотами. Якщо в людини є любов, то до неї обов'язково прийде і віра, і надія. Саме із-за любові до людини Бог дарує їй життя, дарує їй пройти цей земний шлях. Із-за любові до людини Господь підтримує її в нелегких хвилинах і періодах її земного життя, всіх етапах її земної дороги.
саме із-за любові Господь допускає, щоб людина, як те зернятко, пшений час, воно знову піднялося, проросло, як той зародок пшениці, і вродило багато-багато раз. Ось якраз... Хто приходить до мене, не голодуватиме він. І хто мене вірує, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що мене, хоч ви бачили, не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто до мене приходить, я не віжу ноги. Жінка знаходить, тато ходить, і жінка. Thank you.
прийшли. Воля того, хто мене послав, є та, щоб кожен, хто бачить сина і вірує в нього, мав вічне життя. Його воскрешує останнього дня. Тоді стали даремцю та на нього, що він сказав, я і хліб, що зичув з неба, і говорили, що це не Ісус, син Йосипа, що ми батька і матір знаємо його. Як же він каже, що я з неба зійшов, Ісус сказав йому відповідь, не ремцю тим Ісусом. Тіло трішки візьміть на бік, щоб було добре. Чоловік кольове, у твоє місце спочинку, Господи, де всі святі твої спочивай, у покій душу раба твого, ти єдиний чоловік кольове. Сюди, сюди, Василь. Василь. Божий царство небесного прошення і кушення ріків його. При собі смертного царя і Бога нашого проси. Подай, Господи! Господи, помолімо! Господи, чимі ці спочинку всякі дітки. Серії землі, і землі землю закинуть, спи спокійно у могилі на віки. І землі землю Це прекрасний Божий Господи, вічна на віки. Прощавай світ, прекрасний Божий Господи, вічна на ти си людино, порох, земля, порох, прах, і в землю ліси повертаєшся згідно волі Господньої. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Господня земля, все, що її наповнює, вселенна є Божа, всі ті, що живуть, мешкають і спочивають у ній, печатається гріб цей до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я не знаю, что это такое.
Thank you.